Довели до нервового зриву та вигнали на вулицю без верхнього одягу. Такий подарунок до 8 березня отримала літня одеситка від колекторів. Причина всьому – кредит під заставу квартири 15-річної давності. Від збанкрутілого банку його передали до різних фінансових установ. В останній вирішили забрати закладене житло силою. Як саме діють колектори і чи вдалося одеситці відстояти своє житло, розкажуть мої колеги. Я же говорю, это страшное дело. Они сами квартиру идут и не запускают, закрываются, не пускают даже на 10 минут взять какие-то вещи или лекарства. Згадуючи нещодавній інцидент, Олександра Анатоліївна одразу нервує. Вона розповідає, посеред дня до її квартири прийшли невідомі чоловіки та почали ламати замки. На це пішли лічені хвилини. Щойно відкрили двері, молодики почали доводити жінці, що на вулиці її чекає син, аби та вийшла. Я говорю, не надо мне вести, пусть он поднимется сюда, чтобы я его видела. Они все-таки меня потянули на низ, а там вышло, никого нету. Они обманули меня, обманом потащили на низ, голую, босую, все. Її син Володимир у цей час був в іншому районі міста. Про випадок дізнався від сусідів. Ті почули крики і одразу зателефонували йому. Але поки Володимир доїхав, було вже запізно. За словами чоловіка, це вже четвертий візит колекторів за останні півроку. Осінню був такий же взлом. У мене є фотографії, є відео о том, що поліція стояла, бездействовала. Нас повністю, короче, как бы взломали замки, мать теж вигнали. Ми два дні не могли попасть в квартиру. Володимир додає, що іноколи колектори відкриють двері, одразу встановлюють нові замки. Після чого потрапити до квартири неможливо. Навіть для того, щоб забрати документи та інші речі. А під час одного з візитів колекторів з будинку навіть встигли винести частину меблів. Борисевичі розказують, причина постійних візитів колекторів – їхній кредит. Ще у 2005 році вони отримали доларову позику під заставу квартири. Укрсоцбанк, який тоді видав їм гроші, закрили. А їхні кредитні зобов'язання перейшли до іншого банку. З того часу родина Борисевичів знаходиться у судовій тяганині і воює за власне житло з колекторами. Моєї власності ніхто не відміняв і рішення суду на виселення у них немає. Цього разу родині Борисевичів пощастило. Про інцидент дізналися у прийомній одного з нардепів. Майже одразу на місце прибув помічник народного депутату. Разом з правоохоронцями Андрій витребував у невідомих молодиків рішення суду на виселення або інші документи. Після того, як перевірили документи, все ли як вони говорять, оказалось, що це все ерунда, як вони сказали, це ошибка, і документів ніяких у них немає. Да. Після цього колектори все ж таки пішли. Та як зазначає Андрій, вони, скоріш за все, повернуться. І такі випадки в Одесі не поодинокі. Адже робота колекторських агенцій повноцінно не врегульована в Україні. Тож інколи єдина допомога – це публічний розголос таких інцидентів. Якщо хтось думає, що у них це пройде безнаказано, якщо хтось не думають, що вони не узнають об этом или ще щось, то вони ошибаються. Пускай не зав'язуються цим, пускай не обращаються в суди і все роблять в законному полі. Захистити позичальників у цьому випадку має законопроект номер 4241. Він передбачає врегулювання роботи колекторів, а також висуває вимоги до етичної поведінки з боржниками та вводить санкції за можливі порушення цих норм. Та наразі цей законопроект розглянули лише у першому читанні. Тож поки що родині Борисевичів та іншим українцям, які потрапили у схожу ситуацію, залишається тільки захищати себе самотужки. Владислав Євжецький, Денішевський, Євген Руденко, 7 канал.